6.45 на СТВ перші ранкові факти середи. Заходом України пронеслася негода на Закарпатті. На кількох сотнях будинків пошкоджені дахи. Постраждалих, на щастя, немає. Із неба сипався гігантський град розміром з Волоський горіх чи навіть як куряче яйце. Він побив городину, пошкодив кілька автомобілів. Також неструмлені десятки будинків, сильний вітер повалив дерева на дорогу в Ужгороді. Вулиці перетворилися на річки. Півгодина злива з градом наробила чималих збитків в Чернівцях. Тут теж повалені дерева, обірвані лінії електропередачі, зірвані дахи, підтоплений залізничний вокзал. У ДСНС говорять, кількість опадів була аномально великою. Наслідки вже почали ліквідовувати рятувальники. 11 разів за минулий день ворог на Донбасі порушував режим тиші. Зокрема, 4 рази із важкого озброєння били по населених пунктах Новотошківське, Новотроїцьке та Водяне. Неспокійно було й біля Мар'їнки, Троїцького та Гнутового. Тут вхід йшли гранатомети та стрілецька зброя. Поблизу Ломакіного працював снайпер, однак в штабі запевняють, ситуація залишається контрольованою. Майже 200 випадків негуманного поводження та 55 випадків тортур у Криму нарахували українські правозахисні організації. Після анексії півострова Росією є свідчення постраждалих, що російські силовики зв'язували, одягали на голову мішок, били, пропускали струм. Так представники спецслужб Росії намагаються зшити справу за статтею «Екстремізм або тероризм». Або ж схилити людину до співпраці. Прокуратура порушує справи за фактами катувань на окупованій території. Наразі зареєстровано близько 140 таких кримінальних проваджень. Сприяти звільненню українських заручників закликав президент Петро Порошенко свого турецького колегу Реджепа Ердогана. Про це очільники держав поговорили під час зустрічі напередодні. Петро Порошенко подякував Туреччині за незмінну підтримку територіальної цілісності України та захист прав кримських татар. Нагадаю, сьогодні 31-й день голодування українського режисера Олега Сінцова. Український конгресовий комітет Америки закликав усіх небайдужих долучитися і провести сьогодні одноденне голодування на знак солідарності з режисером. 8-й день, як голодує ще один незаконно засуджений окупаційною Росією Станіслав Клих. Французька поліція заарештувала чоловіка, який напередодні захопив двох заручників у Парижі. Зловмисник кілька годин утримував двох людей в офісі. Одного облив бензином і погрожував підпалити, якщо його вимогу не виконають. Нападник хотів, аби йому влаштували зустріч з послом Ірану у Франції. Переговори успіху не мали, правоохоронці штурмували будівлю, заручників звільнили неушкодженими. Ім'я нападника та його національність не називають. Відомо, що він має психічні проблеми. Покладено край багаторічній суперечці між двома країнами – Грецією та Македонією. Остання погодилася змінити назву. Напередодні лідери країн дійшли згоди з цього питання. Після всіх процедур, включно із всенародним референдумом, вона називатиметься Республіка Північна Македонія. Грецію не влаштовувала назва Македонії – держави, що виникла після розпаду Югославії 1991 року через співзвучність з назвою історичної грецької області. Через це Афіни блокували Скоп'є вступ до ЄС та НАТО. Македонці сподіваються, що нинішня домовленість відкриє перед ними цей шлях. Ми розраховуємо, що вже 28 червня Європейська Рада ухвалить рішення розпочати переговори про вступ Македонії до ЄС. Також сподіваємося, що на саміті НАТО 12 липня у Брюсселі Македонію запросять стати повноправним 30-м членом Альянсу. Один із найпопулярніших у світі брендів одягу H&M нарешті відкриває свій магазин у Києві. Як повідомили в компанії, станеться це вже цього літа у серпні в одному зі столичних торговельних центрів на околиці столиці. Перший український магазин H&M займатиме майже 3 тисячі квадратних метрів площі. Раніше в компанії озвучували плани відкрити в 2018 році 2-3 магазини в Києві. Нагадаю, шведська мережа H&M – одна з найбільших торговельних компаній у світі. Вона присутня в 62 країнах світу, однак на український ринок дотепер не виходила. Хоча за різними опитуваннями саме H&M, а також IKEA нині є найбільш очікуваними брендами в Україні. І до погоди. Сьогодні дощі та грози накриють західну та північну частину країни. Однак тут тепло плюс 23, плюс 26. Незначні опади також слід чекати на Вінниччині та на Харківщині. На півдні та сході буде сухо та спекотно до плюс 33 градусів. У Києві сьогодні місцями грози, стовпчики термометра піднімуться до 25 градусів.